І поли будуть сухі, і будуть ходити в одне місце. В них завжди так. У нас в продажі чуть осталось. Да, що ефективність, виходить, повищена. То нічого, я нею просто пользуюся. Як устроєно, скільки тут ножів? Ножів тут, а то так. Кнопку пуск. Так, друзяки, всім день добрий. Значить, що у нас? Відео, отчет по поросятам. Як перейшли, як пережили. Зараз включимо їм світ. А. Як прижились. Коротше, що ми тут наблюдаємо? Що ходять вони ось під оцю стіночку. Тут все мокре, грязне, бо вони малі. Зараз вони трошки підростуть і поли будуть чисто-чисто всі сухі. Просто вони ще ходять хто де, хто тут, хто там, ну основна маса там. Ну буквально ще недільки 2-3 і поли будуть сухі і будуть ходити в одне місце. В них завжди так. Лампи. Так, не шугаємося. О, диви, попідростали як, так? Да? Тихо. Лампи ми не вбираємо, тому що на дворі холодно. Думаємо, хай буде, хай ще побуде, бо вони ж маленькі і їм же треба воно. А ну, йдіть сюди. О, бач, всі ж не бояться, йдіть. Попідростали, ось. Коли ми їх перевели? В суботу. О, підросли. Ну так, ростуть хорошо. І бачите, в кормушках корм у них постійно є. Вони вже по кормушці не лазять. Їдять просто і все. І із-за цього, що два плафони тут, вони сплять тут. Поносів, як ми бачимо, немає ні в кого. Какають нормально. Тобто все хорошо. Що було, як ми перевели? Бойня почалась в перші дні. Виясняли, хто ж тут у них старший, хто менший. І розборки були в них. Порозбиралися, побилися, ну все нормально. Все пройшло без происшествий. Воду п'ють там, молодці. Вони не йдуть до тебе? Ні, не йдуть. Ну такі, ну вони ще ж бояться. Та і ми ж так, я, це як я відео знімаю, то я отак заходжу сюди і... І там вони мене не привикли, що я сюди заходжу. Я зайшов, насипав і вийшов. Це поросятам пішов третій місяць. Отак, друзі. Не шугайтесь, не шугайтесь. А ці поросята, 7 штук. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Попідростали такі, молодці. Не підводите. А поросята 7 штук, що оті, свиноматка від них відказалася. Ми ще не перевели, вони там так і є, пошліть теж їх покажемо. Їх будемо переводити, ну буквально ще неділька, мабуть, і переведемо. Ось, оці, а теж попідростали. Якось так не обращаєш внимання, а? Диву які, а помниш, які вони на клітку були маленькі, так? Да? А зараз глянь які. Вон особливо боцман, диви який рижий отой. Оце ж взагалі... Ну так, да, оцей взагалі був такий страшненький маленький, я думав не виживе оцей малий. А диви яке пішло. Хороше. Так що так, їжте, їда у вас є, вода є, все є. Лампу теж ми убрали відсюди, потім управляємося, а воно холодно. Повісили, хай буде. Тому що, щоб поросята не мерзли. Ну, їх переведемо в здоровий сарай. Бо на здоровому сараї, де свиноматки, ми там оставимо собі свиноматок чисто, от скільки нам треба. Там 4-5 свиноматок і все. І той сарай буде пустий. І поки на зиму, щоб було тепліше, їх переведемо. А потім до жари цих уберемо і все. І буде там сарай полупустий. Там свиноматки будуть пороситися чисто. Ну, чисто скільки поросят, скільки нам треба.
Поэтому мы решили свиноматок максимально уменьшить, чтобы поросята использовать рационально. То есть как? Вот трудилися, отсадили, свиноматка своя, порося своє, відгодівля своя, реалізація своя, щоб отак було. І скільки нам треба, щоб не було багато свиноматок, непонятно, куди цих поросят потім дівати, ціни на поросят попадали. Ну і смисла я не бачу взагалі продавати поросят. От я не знаю чого, може я щось недопонімаю, але поросят продавати смисла немає. Мудуха, от желательно, звісно, продавати отаких уже поросят. Ну от кілограм 20 плюс, чи там більше. Ну їх же ж до такого возраста підняти, треба помудохатися з ними, покормити, попіднімати, то це не так уж і просто. Фух, тепер погнали по новостям. Не по новостям, що в нас є в продажі? У нас в продажі є крупорушки. Дві сестри. Мрія для вашого бізнесу. Ось номер телефона. Ближче вікна веди, щоб було видно. Номер телефона, ось він. Отак. І висвітиться на екрані, кому треба будуть такі крупорушки. Зараз все подробно я розказую вам про крупорушки. Дивіться. Оці крупорушки робить мій знайомий. Таку саму крупорушку я брав собі года, мабуть, 4 або 5 назад. Я її зараз теж вам покажу. Моя крупорушка на 1,5 кВт. І вона перебила в мене в районі 300 тонн. Ну, коротше, більше 250, ну, менше 300. Це ми так підсчитували з Вікою. Ну, в районі 300 тонн. Я нічого не робив по ній. Єдине, в мене два рази я міняв кондьор. Робочий. Не пусковий, а робочий. Тому що були перепади от з світом, електроенергії, у мене чогось тоді кондьор вийшов один раз з строя і другий, ото я поміняв кондьори. Все. По своїй крупорушці в мене більше проблем не було. Наскільки вистачає такої крупорушки? Голов на 50, на 60 вистачає з головою. Вже якщо більше, тоді вже треба щось посерйозніше. Значить, оці крупорушки, зараз я й ціну скажу, все скажу, по двигателю. Ановік, давай я туди зайду, почитаю. Так, двигатель Пром Електро Харків. Харківські движки він бере, дуже, кстати, хороші, це не оті дешеві. Зараз вам скажу, наскільки вони. 12,6 ампер, 2,2 кВт. А в мене на 1,5 кВт. 2,2 кВт, 3 тисячі оборотів. Харківські движки. Він робить їх сам. І робить вже, не знаю, скільки років. Годів, напевно, 15 він їх робить, якщо не більше. Отакі крупорушки. У нас вони називаються крупорушки. В кого дертємовка, в кого ДКУшку. Дробілки. У нас крупорушка називають. Так що не треба казати, що... Да. Не всі ж, допустимо, таку можуть купити. Ми теж скільки? 6 років пользувались такою. А вже трошки як підросли, збирали гроші, відкладували, то купили ДКУшку посерйозній. Нам її, звісно, вистачає, і ми дуже рідко наб'ємо і все, корм готовий. Но у мене є і така. У мене є така, і я її ніколи в житті не продам. І він мені каже, та продай свою, а ми тобі щось посерйозніше зробимо двигатель. Зачем мені посерйозніше двигатель? Мені моєї вистачає на 1,5 кВт з головою. Якщо треба буде, якщо, допустимо, маленьке якесь поголов'я буде, то мені її хватить запускати. Зараз я все покажу, як вона робить, покажу, як воно все устроєно. Так от, що я хочу сказати, що отака крупорушка, Вікін однокласник собі купляв в те ще время дві штуки таких, і він мені показав, що є така крупорушка, і мені він привіз, і я купив собі таку, я ще не знав цього хлопця, хто їх робить. Така крупорушка наверху на просяному у нас у Артема. Свинками займається, теж така, не нарадується. Тюльпани нам допомагав різати Артем. І такі крупорушки із підписників наших теж в кого є. Значить, як відправка йде? Відправка в нього новою почтою. Але якщо хто бере по Харківській області,
Він привезе своєю машиною і дасте тільки на солярку. Яка ціна цього агрегата? Ціна 20 тисяч гривень одної штуки. Дорого? Я вважаю, що ні, не дорого. Так, як я її вже знаю, то недорого. І зараз покажу, як вона устроєна. Устроєна вона так. Ось отак. Оце ставиться сюди. Отак. І ричагом зажимається. Ричагом зажимається цю видвинули упорку. Ось отак. І все. Отак все відбувається. Яке тут решето? Решето тройка. Ось отаке. Решето тройка. Така ж сама, як і у мене. Я не міняв. Я як взяв тоді, собі нічого не міняв, не решето, нічого, я нею просто пользувався. Як устроєно, скільки тут ножів? Ножів тут 6 штук. Бачите, як все зроблено? Отак. 6 ножів, а в мене тільки 4 ножа. І то мені їх вистачало. А тут 6 і мощний двигатель. Ну, звісно, посерйозній така. Як міняти сито? Або попалась, допустимо, якась камінь чи железяка. Просто опускаєте ось так. Ось, опустили рычаг і зняли. Отак. Як ставити? Ну, як я, якщо я сам ставлю, якщо з Вікою, то Віка на рычагу я поставив, та все. Якщо сам, то так. Оп, рукою зразу підправив і ставлю отак, дивіться. Піднімаю. Щось не стало тут. Ага. О, отак. О, отак. І все. І тут така підпорочка спеціальна. Все. Її зажимаю. Як устроєн сам механізм? Давайте вам покажу, як устроєн сам механізм. Оцей рычаг, виходить, їзде. А тут ось подає, розжимає ось ці щочки, упори. Ось. Отак, бачите? Ось вони. Раз, відкрито, оп, зажато. Відкрито, зажато. Відкрито, зажато. Який тут метал? Метал весь товстючий. Що бункер товстий, що все товсте. Який вес оцієї всієї? Кілограм до 100. Чим тут хорошо? Тим, що оцей ось сам входний ротик. Дуже широкий, ось, покажи, Вік, який. Ось, дуже широкий. Макуху перебива, все перебива дуже хорошо. І особливо соєву, так взагалі тільки співай, відра міняй. А, ну і це ж ви подаєте, регулюєте подачу, ось. Скільки вам треба, подачу робити. Ну, в мене так стоїть, допустимо. Ось, отак, і все, і я насипав повний бункер. А потім відкрив, тут зажав і все воно дробить. Ну, зараз я вам покажу, як дробить. Зараз включимо, я покажу. Яка производительність? В час, ну, я не знаю, ну, так, скажімо, кілограм, наверное, 200, да, як в час? Десь до 200 кілограм. Я і не пам'ятаю, ну, ми і засікали, і вважали, да, ну, десь до так. Непогано, не сравнить з государством ця, що в магазинах продається. Показую тепер свою. Вроді би, і так же, кому треба, така крупорушка. Є пару движків у нього під заказ, такі, як у мене, на 1,5 кВт. І є у нього, ще можна заказати, 3,3 кВт, але трьохфазні. Тоже позвонили, заказали, він вам зробив, забрали. Отак. Коротше, отакі діла. Хто бере по почті, оплата йде повна на карту, і тоді він вам відправить. Не я. Це я просто показую. Він каже, покажи, Стас, бо в тебе така є, ти зможеш розказати, показати і сказати свій відзив. І показати людям, що вони є в наявності. Показую, що є в наявності, і показую тепер свою, яка вже перебила в районі 300 тонн. Ідемо сюди, в мій кормоцех старий. А ось
Ну як? Тут я ще сою дробив останній колись, там я вже й не помню, треба її. Запилилися, так. Ось моя, так само ж усе устроєно, так само. Тільки ця перебила 300 тонн. Що случилось з нею за 300 тонн? Все так само я ж цю міняю, так само вдіваю, все так само. Тільки в мене двигатель 1,5 кВт, 3000 оборотів, і я зробив через кнопку. Ну, дядь Вітя, сусід мені зробив через кнопку пуск. Ні. Ножики відкриті, так. Да. Тут у мене виходить 4 ножа. Зараз я й ножики вам покажу. 4 ножика. Ну, я вам скажу, я її не хочу продавати. У мене було дві маленькі, хоча ще сама перша, що на бочку ставиться, і ще одна була мого тестюхи. Я їх дві продав, мене забрали. А цю, скільки раз спрашували, я її не продаю оцю. Все так само зроблено тут, аж бачите, площадка. Бачите, у мене 4 ножа, і що случилося за 300 тонн? Ножик чуть-чуть з'їло, бачите, десь по сантиметра півтора поз'їдало ножі. Вони почти ж сюди, ось до сюди доходять, а тут їх поз'їдало. І все. Він каже, знімеш ці ножі, я тобі зроблю нові, поміняємо і все. Зачем мені щось видумати? Мені її вистачає, чого я її буду кудись дівати? Тому мені за неї не пишіть, це моя сама така, якби, любишка. Вона, скільки було моментів, не підводила, не те нічого. Як у мене все устроєно? У мене ящики пусті. Ну, ви повните раніше, може. Оця ось байдушка тут стояла. Ой, щас я. Отак. Оця байдушка тут. І ставив я здорове відро. Ну, допустим. Малач, ми тут уже давно не є, тут все аж паутинами. Ставлю здорове відро. Ще вище в мене желізні оті підкраски. І все, засипаю, і тільки одне відро забираю, друге ставлю. А це висипаю в ящики. Отак відбувається. Взагалі тут зроблено під мішок. Ну, у мене бункер більший, ніж там. А там уже бункерки йдуть трошки менше. Ну, в принципі, від бункера що воно, нічого не залежить. У мене так. А там хто в мішки любить, хто як. Ну, я собі зробив так, і я вам скажу, красота. Дуже важкі вони. Оце ж у нас кондьори виходили із строя. Міняли кондьори оце два рази. А що, пішов, купив, та й все. Зараз даже покажу, наскільки в мене. Ой, щоб я не був голословний. 202, ось. Ось унизу, отут, зараз я отак. Вік, так не видно буде. Ось внизу, де палочка, ось написано 1500 Вт. 1500 Вт. Дев'ять ампера. Ну і 3000 оборотів, 2 там 900 чим-то. І все. Двигатель асинхронний. Отак. Отак. От така в мене дикоушечка моя. Чи крупорушечка. Ого. Ну я її і не здвигаю з місця. Вона в мене на одному місці стоїть завжди. І все. Пішли туди. Так що так. Кому треба, беріть, не пожалієте. Непогано. І це ж не то, що там бла-бла, аби розказати, що є в продажі. Продати. Це те, що у мене було більше 4 років. І те, що перепробило, передробило в
районі 300 тонн, представте. Ми ж тільки цю купили, то в прошлом году перед 7 березня, да. Перед 8 березня. 7 березня ми в тому году, бо ще года нема. А так все время такий. Часто дробили, бо поголов'я ж піднімалося, часто дробили. Ну, зато все ж вона робила без питань. Так і ці. Вроді би так все сказав. Давайте покажу, як вона робить. Так, а щоб мені включити, переноску треба. Так же ж покажу тачку, яку ми купили. Ну, якщо бути чесним, подарила мені її Віка. Зробила мені подарок. Вона каже, що ти хочеш? Я кажу, тачку. І вона мені, ну, я вибрав тачку отакого типу, і вона мені її купила, подарила. Скажуть, скільки стоїть така тачка? Ось скільки, пожалуйста, ціна. На два коліса. Зачем мені така тачка на два коліса? У нас є одна для навозу на одне колесо, одна така дрова возить, там ТС на одне колесо. А це я на два, бо як, допустим, ріжем порося, задки, ТС, чиста тачка, щоб була, положив і все, то ми в ту вистеляли там бумагу, клейонку в тачку перевозили, ну, щоб не тягати в руках. А так тепер буде чисто тачка для перевозу здорових крупних частей м'яса. Ну, там два задка чахнув, перевісив туди в кухню. І все. Отак вона. Зараз єдине, що я накачаю кольоса і все. І сьогодні вона вже буде в нас в запуску. Так що так. Які ще моменти? Та ніякі. Надо... Зараз оце вам покажу, запущу і буду забирати корм із бункера. У мене його небагато. Маленьким поросятам. Я робив півтони, зараз може кілограм 350 там осталось. Заберу мішки і хочу надробити тонну. Тонну зробити для всіх. Ну, вставлю трубу просто і тонну надроблю. А потім буду робити маленьким опять. І тим. Ну, коротше, отак. Сьогодні, щоб не сильно довго дробити, тонну зроблю і все. Зараз переноску притягнув. Бо зайняті переноски ж в мене в поросят, я забув. Яку будемо? Ну, давайте оцю. Зараз і там треба... А, це ж вона зразу включається. Провіряємо на роботоспособність. Робе! Так, а тут вона скільки? Ну, отак. Все, засипаємо. Отакі в мене відра на моїй дробілці, ось, під краски. І оце ж я вішаю тряпку. І воно чітко попадає. Може, і тут щось повісить, якусь тряпчину, да? Ага, не треба, поняв. Віка каже, скривилася, що не треба, бо, типу, щоб це було недовго. Беремо відро, а ви, ну, по відео, кому там інтересно, за скільки відро перебиває, засікли та й все. Що в мене тут іде? Дивимося. Ячмінь. Ячмінь і кукуруза. Ну і трошки пшениці. Це в мене тут. Я ж вам кажу, що в мене три отут змішане асорті. Да. Ячмінь, пшениця, кукуруза. То питають, як ти знаєш. Як я роблю все? Засипаю. Отак, відро. А ви зараз по відео поставите паузу, як я підніму ричаг, і узнаєте, за скільки воно відро перебиває. Ну, зараз, звісно, пиляки буде. Ну що? Приготовились? Готові. Ну, а я собі зробив на кнопки, бо теж так годів два пользувався, а потім на кнопки зробив чітко. Раз, два,
Рей. Може ще більшу подачу дати? А, можна ще більшу. Ось я дав більшу подачу, пішло движення, швидше. Ну да, воно ячмінь дольше трохи, да? Зараз уже там чуть-чуть осталось. Все. Все. Ну скільки? Минута, наверное, да? Ну я помню, щось ми тестировали, що мішок чи 5 минут, щось таке. Що, мощніше двигатель, чим у мене? Я зразу чувствую, бо я як у себе по чуть-чуть виставив, а потім можу тут навалювати, я дивлюся, ого-го. Дивимося, як дроби таке решето. А? Мелко, дуже мелко, да. Ну, як і наша, да? А хоча решето бачиш, типу, як крупніше, чим у нас, а бачиш? Ножів. Ножів багато, 6 штук, да, що ефективність, виходить, повищена. Да, перебиває. Ну, перебиває дуже чітко. Міленько-міленько. І це ж ячмінь. 50% ячменя, якщо не більше, да, і кукуруза. Пшеницю то ще швидше. Ну, а тут, понятно, що ось бачите, скільки це... Взагалі мука. Зараз будемо убирати. Ну отак, засікли за скільки, ото отак б'є. Кому треба, дзвоніть цьому хлопцю, номер його висвітиться, і ви бачили там. Договарюйтесь. Нам дзвонити за них не треба, бо зараз почнуть дзвонити, що їх забрали чи ні. Нам не треба дзвонити. Це просто людина попросила і показати, протестувати, розказати про свою. І оставить його номер. І все. Ми оце що й робимо. Хто хотів собі раніше теж в нього взяти, можете зараз дзвонити і забрати. Якщо вдруг ви дзвоните, а цих уже не буде, не розстраюйтесь, заказуйте, він вам зробить. Він каже, хай заказуйте, я зроблю там. Буквально пару неділь і зроблю. Так що так. Показали, все розказали, а вроді би таке пиль, а диви, скільки да, набило, якщо все змести, оце буде відро, да? Ну, звісно, все одно так дивиться. Я якось привик у себе, вставляю, що кіло, два, три, п'ять, там, десять, ну, дивиться, 15, 20, дуже швидко. Ну, понятно, що другі ж моща, та 11 кВт, звісно, там, шмалевого. Ну, та то навчас моя. А ця в час трошки менше. Ну, все одно, хто, я вважаю, держа така іменно бомба. Це не Китай якийсь. Не так, що стоїш біля відра, відро висипав і ждеш часів два, як оці ж манюньки. Це дійсно непогані варіанти. І давайте цю перевіримо, чи хоч робила та друга. Вони дві однакові, все однакове, просто одна з наклейкою, друга без. Да, воно із-за того, що ефект... Там наклейка ззаді. Нема, нема ззаді.
ефект із-за того, що нема в мене тут рулетки, помірять скільки саме це. Та нема, не хочеться йти нікуди, а тут на уровні немає метра. Ну, получается, где тут, а что тут оно? Диаметр цього вінця. Хер поймаєш, якісь сантиметри. Ну, на глаз скажу, сантиметрів, наверное, 45 до 50 сантиметрів. Оце діаметр. І за цього діаметра здорового і 6 ножів, оце такий результат, що хорошо б'є. Що бачите, я відкрив на всю почти, моя б уже б задихнулася, а тут аж мало і хоч би що. Ну, непогана така. Дійсно, знаєте, як, ну, віч непогана. Ну, а нам що, нам поки наша. Я єдине, то, що ножі поміняю і все. Вона хай і слабіша трошки, не такі моща, ну, ми нею, во-первых, і не пользуємося на мета. Це так, вдруг, коли щось, будемо там якусь на старості курочку держати, та гусочку, та якогось, може, індюка для себе, а то подробимо їм, відро дамо, і все. Я Вікі кажу, ну, що ти, Вікторовна? Вона, та я вже дала курям, а так і буде. Ну, це ще буде не скоро, бо ми ще не старі. Ми ще тільки ого-го, дай порвати, тільки рвати нічого. Коротше, що тоді? Дзвоніть, пишіть йому, а нам ставте хвости вверх, пишіть коментарі, пишіть свої враження. А я що, підняв, обняв, і сльози потекли.